А щоб зійти, в неї сьогодні дуже болять ноги, що вона не може ступати. Тому приходиться їхати обратно. 82-річний Юрій Чурило вкотре намагається вивести дружину Валентину у двір на прогулянку. Подружжя проживає у двоповерховому будинку у селі Супрунівка Полтавської громади. Заїхали в квартиру. І будемо опять сидіти в квартирі. Жінка пересувається на кріслі колісному та за допомогою спеціальних ходунків. Це, каже, через тяжкий перебіг хвороби. Витягує, можна сказати. Не то, що ви. Це, що в його трохи сили трохи більше, що він може піддержувати мене. А так я не знаю, як би я сама справлялась з такою проблемою. У мене хвороба артроз, яка не дає двигатися, не ляжу, не встану. Операцію робити не хочуть, так як у мене ще другі проблеми і зі здоров'ям. Така ситуація впродовж останніх 5 років, розповів Юрій Чурілов. Дуже боляче і спускатися. І оце все те саме з ходунцями вийдемо, як ви виповземо на площадку. От. Потім по ступеньках і ходунцями, і без ходунців от спускаємося оці 5 ступенек, щоб спуститися, треба минут 15. Цьогоріч, аби полегшити вихід із під'їзду, чоловік звернувся до депутатки Полтавської міськради із проханням облаштувати пандус. Це дуже важливо. Треба зробити пандуси. Пандуси простенькі, дерев'яні, які могли, якщо треба з'їхати, пандуси положили, відкинули. З'їхали, пандуси до стіни приступнули, і воно нікому не мішає. Це я на двір сама не вийду. І ніяк же ж, там ступеньки високі дуже, я ноги не підніму. Хоч би тут на лавочки вийшов та посиділа. Спочатку у листі чоловіку управління житлово-комунального господарства повідомило, що встановити пандус у під'їзді немає можливості. Якоби, що уклон пандуса в будівлі повинен бути не більше 8 градусів, вздовж обоїх боків усіх пандусів, а також біля них перепадів висот, необхідно встановити огорожі і поручні. Після повторного звернення 82-річного чоловіка на місці побували фахівці житлово-комунального господарства та, врахувавши його побажання, вирішили встановити пандус. Разом з мешканцями стежили місце із заявником і попропонували оптимальний варіант з тих умов, які є. І даний пандус буде виділено своїми силами, саме комунальним підприємством декоративні рослини. Всі його побажання врахували так, щоб в тих умовах, які там є в даному під'їзді, лісничному прольоті, і винайшли оптимальне рішення, щоб йому було зручно користуватися цим пандусом. Як розповів Суспільному Олександр Попенко, встановити пандус у під'їзді планують вже до кінця цього тижня. Тетяна Весна, Анатолій Кикоць, Суспільне, новини, Полтава.